Вітаю вас! Ефір ATV продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначався 3 грудня, студенти напряму «Корекційна освіта» Інституту педагогіки і психології взяли участь у заходах, які відбулися в театрі для дітей та юнацтва і в Центрі сприяння громадської організації «Феліцитас». Студенти-волонтери Анна Кулібаба, Анна Гиріч, Альона Войтенко, Дар'я Стерлянко і Микола Гонтаренко – у складі інтеграційної театральної студії «Промінь надії» в рамках мистецько-театральної акції «Театр на узбіччі театру» взяли участь у виставі «Лоскунчик», яка відбулася 1 грудня на сцені театру для дітей та юнацтва. Подібна акція проводиться в обласному центрі «Всьоми поспіль». Її організатор – Сумський міський територіальний центр «Берегиня», а учасники – театральні студії, де актори – люди з особливими потребами. Такі інтеграційні театральні студії в Україні можна полічити по пальцях однієї руки, і Сумський промінь надії – це своєрідна перлина Снобожанщини. Глядачів вразила енергетика акторської гри, вдало підібраний музичний супровід, взаємодія студентів-волонтерів і акторів з особливими потребами. По завершенні вистави міський голова Олександр Лисенко нагородив керівника волонтерського руху «Крок назустріч», викладача кафедри корекційної та інклюзивної освіти Інституту педагогіки і психології Марину Кисліцину грамотою і книгою про історію сумських вулиць, відзначивши її вагомий особистий внесок у цю благородну справу. А наступного дня активісти волонтерського руху «Крок назустріч» взяли участь у святі «Добро та милосердя» в Центрі сприяння громадської організації «Феліцитас». Завдяки студентам-волонтерам Катерині Касяненко, Катерині Степанченко, Оксані Березній та Марині Сап'янюк до дітей з особливими потребами на свято завітали казкові персонажі з цікавими конкурсами та іграми. Найбільш зворушливою частиною свята були виступи вихованців Центру сприяння. Діти та молодь з інвалідністю читали вірші, співали пісень та танцювали. У кожній дитині проглядалась така необхідна нам сьогодні щирість, людяність, любов до оточуючих, до тих, хто поруч, хто підтримує і надихає, хто вчить вірити в себе і у кращий завтрашній день. У четвер ресурсний центр Школи педагогіки здоров'я Навчально-наукового інституту фізичної культури спільно з Інститутом культури та мистецтв педуніверситету і управлінням освіти і науки міської ради провели цікавий науково-методичний семінар. Йшлося на ньому про здоров'я збережувальні функції вокального мистецтва, втім спектр тем доповідей значно ширший за суто вокальний напрям. Цей форум, участь у якому взяли понад 120 вчителів музичного мистецтва, логопеди, які працюють у загальноосвітніх школах і дошкільних закладах Сумщини, здається, побив усі досягнення з відвідуваності подібних семінарів, адже тема вельми цікава. Вчитель, викладач відносяться до професії з підвищеним голосовим ризиком, і голосовий потенціал для них надзвичайно важливий інструмент досягнення успіху в професії, а отже – його, мов скрипку Страдіварі, треба тренувати і берегти. Кандидат педагогічних наук, старший викладач кафедри логопедії Катерина Зелінська-Любченко у своїй доповіді торкнулася ролі пасивного голосоутворення в корекційно-логопедичній роботі з дітьми із моторною алалією. Майстер-клас із застосування дихальної гімнастики в оздоровчо-профілактичних заняттях педагогічних працівників дав учасникам семінару кандидат педагогічних наук, доцент кафедри здоров'я людини та фізичної реабілітації Юрій Корж. Заслужений діяч мистецтв України, завідувач кафедри хорового диригування, вокалу та методики музичного навчання Інституту культури та мистецтв професор Іван Заболотний розтлумачив колегам відмінності звичайного і співацького дихання. А викладач цієї ж кафедри, солістка обласної філармонії Тетяна Ластовецька, разом зі студенткою другого курсу Інституту культури та мистецтв сербкою Репсель Матеа провела ще один майстер-клас з вокально-технічних вправ та їх оздоровчого ефекту. Кілька нескладних вправ для артикуляційних м'язів, діафрагми і наступна лекція чи, скажімо, урок вокалу вже не здаватимуться вам надто складними. Якщо ви помітили на другому ряду гурт хлопчиків, вік яких значно відрізняється від решти учасників семінару, то згадайте про рушницю на сцені, яка неодмінно бахне у третьому акті п'єси. Воно й бахнуло під час третього майстер-класу з використання технік звукоформування у роботі з учнями, який проводила студентка 4-го курсу Інституту культури та мистецтв
вчитель музичного мистецтва Сумської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 29 Лада Ломакіна. Юні співаки старанно виконували вправи унікальної методики Віктора Ємельянова, за допомогою яких оперний співак, згодом вокальний педагог, науковець, відновив втрачений голос. А розім'явшись, учасники ансамблю «Дзвіночки» виконали пару веселих пісень, мотиви яких ще довго нагадуватимуть учасникам семінару про здоров'язбережувальні функції мистецтва володіння нашим голосом. Продовж тижня студенти Інституту історії та філософії СумДПУ брали участь у численних заходах за програмою «Тижня права». Ця правоосвітня акція проводиться в Україні, починаючи з 2008 року, в тиждень, що включає 10 грудня. День прав людини, який відзначається з нагоди проголошення саме 10 грудня 1948 року Генеральною асамблеєю ООН Загальної декларації прав людини. Щонедень, то цікавий захід, організований студентами під керівництвом кандидата педагогічних наук, доцента Олени Іваній. Дискусія на тему «Права людини в сучасному світі». Доповіді студентів старших курсів про найвідоміших борців за права людини. Виставка літератури на правову та правоосвітню тематику. Круглі столи, юридичні діалоги, диспути і майстер-класи з провідними юристами і адвокатами. До речі, зустріч студентів з виконувачем обов'язків директора регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги в Сумській області Валентиною Волобуєвою на тему «Система безоплатної правової допомоги в Україні» відбулася в стінах педуніверситету вперше і викликала неабияку зацікавленість не лише студентів, а й керівників профільної кафедри Інституту історії та філософії. Валентина Григорівна розповіла присутнім про те, де та як пересічний громадянин може одержати первинну та вторинну правову допомогу. Ознайомила учасників заходу з категоріями громадян, яким надається адвокат за рахунок держави. Продемонструвала динаміку розвитку системи безоплатної правової допомоги в Україні і на Сумщині. Відповідаючи на питання зацікавлених студентів, вона наводила приклади з особистої практики, а також провела майстер-клас «Права особи при спілкуванні з поліцейським». І якщо у середу відбувся брейн-ринг для студентів 4-го курсу на Терезах Феміди, який їм організували п'ятикурсники, то наступного дня вже майбутні магістри брали участь у інтелектуально-правовому квесті «Співучасники», а питання для них готували їхні молодші колеги. Ну, довелося побігати інститутськими аудиторіями, поміркувати над вельми цікавими юридичними головоломками і правовими ребусами. Однак завершився грудневий інтелектуально-правовий квест приємною чайною церемонією, під час якої обидва табори погодилися, що стрес під час тижня права стане у нагоді при підготовці до зимової сесії, яка вже не за горами. Перші іспити відбудуться напередодні Нового року. Цими днями провідні атлети педагогічного університету взяли участь у престижних міжнародних і всеукраїнських змаганнях, а також готуються до майбутніх спортивних баталій. У індивідуальній гонці на 15 кілометрів серед жінок на змаганнях першого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону у шведському Остерсунді українки лишилися без нагород. Хоча у студентки Інституту фізкультури Юлії Журавок був шанс зачепитися за місце у чільній десятці. До четвертого вогневого рубежа вона бігла, маючи один промах. Але у заключній стійці вона схибила раз, і це відкинуло сумчанку на 11-те місце підсумкового протоколу. Збірна України з футзалу, у складі якої грав студент Інституту фізкультури Віталій Дзюба, стала переможницею міжнародного турніру в китайському місті Чаншу. Команда Олександра Косенка здобула перемоги над господарями 5-0, в'єтнамцями 3-1, і збірною Мексики 6-1. Один з м'ячів, забитих українцями у ворота мексиканців, на рахунку Віталія Дзюби. Ну а тим часом футзальна команда Сумського державного педуніверситету імені Макаренка під спонсорським прапором Суми Хімпрома найближчими днями дебютуватиме в першості України серед команд другої ліги. Груповий етап турніру майбутні педагоги почнуть у 3-й з 5 регіональних груп разом з молодіжним складом Сумського державного університету, Краснопіллям і Конотопським Локомотивом. Напряму до чвертьфінального раунду виходять переможці групових турнірів. Команди, що посіли другі місця у групах і краща з тих команд, які лишилися третіми, сформують три пари стикового раунду, і переможці цих пар
доповнять п'ятірку кращих до вісімки чвертьфіналістів. Переможці чвертьфіналів виходять до фіналу чотирьох, де і будуть визначені переможець і призери першості у другій футзальній лізі. Нагадаю, що футзалісти СумДПУ не раз ставали призерами студентського чемпіонату України, випереджаючи у подібних турнірах найтитулованішу команду Сумщини – збірну Сумського державного університету, срібного призера чемпіонату Європи серед студентів. До речі, наприкінці квітня поточного року політехніки сьомий раз за історію клубу стали чемпіонами України серед студентів, однак на початку травня у фіналі чемпіонату студентської ліги Сумщини зазнали поразки від майбутніх педагогів з рахунком 1-4. Матчі першого туру першості України у другій футзальній лізі заплановані на третю декаду грудня, і першим суперником Сумихімпрома СДПУ стануть юніори Сумського державного університету. Отже, черговий випуск програми «СумДП онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!